Анастасія Чижова, квиток на перший рейс «Миколаїв-Київ-Миколаїв» виграла у розіграші на презентації Миколаївського міжнародного аеропорту. Раніше до столиці діставалася автомобілем чи потягом. Давно чекала авіаперевезень, бо це швидше та зручніше, говорить Анастасія. Шалено щаслива. Була презентація аеропорту перед відкриттям. Був розіграш, в якому необхідно було знайти цей квиток на території аеропорту. Всі побігли, але я перша знайшла. Тепер він у мене і ми летимо у Київ на першому рейсі. Хочу побачити комфорт однозначно, сервіс, ну і м'яке приземлення. Всього на рейс зареєструвалося в обидва напрямки 19 пасажирів. У квитках час виліту 6:45 та за даними сайту FlyRadar, літак вилетів о 7:08 і о 8:00 приземлився в аеропорту Бориспіль. Перш ніж зареєструвати документи, необхідно пройти температурний контроль на вході до зали аеропорту. Масковий режим обов'язковий. За дотриманням карантинних обмежень слідкує фельдшерка Катерина Шевченко. Якщо людина заходить в аеропорт, обов'язково має бути у масці. Перед цим йому міряється температура. Якщо особа з доступною температурою, яка не перевищує 37 градусів, вона заходить до аеропорту. Якщо ні, виходить з будівлі. І дистанція між людьми має бути 1,5-2 метри. Це обов'язково. Директор аеропорту Федір Барна говорить, що рейс «Миколаїв-Київ-Миколаїв» є першим за 13 років з Миколаївського міжнародного аеропорту і відтепер буде регулярним. Останній рейс на Київ здійснили у 2007 році. До столиці тепер можна летіти зранку, повернутися ввечері. З Бориспільського аеропорту літак відправляється о 20:50. Постає питання, як дістатися Миколаївського аеропорту. Директор Федір Барна говорить, що все вже вирішено. У нас трансфер з понеділка буде курсувати від ЖД вокзалу до аеропорту і назад. Які рейси в майбутньому? Ми все залежить від карантину. Ви бачите, зараз такі обмеження сьогодні, ну, в дуже складних умовах. І аеропорти, і авіакомпанії, ну, дуже тяжко, тому що обмеження. Але в нас, знаєте, у нас настрій оптимістичний. Ми, якщо все піде гаразд, я маю на увазі з ковідом, ми плануємо Берлин, ми плануємо Стамбул, ми плануємо чартерну програму відновити і ми плануємо ще декілька рейсів на Польщу. Щодо цінової політики. Квитки на рейс від авіаперевізника «Роза вітрів» починаються від 1000 гривень до Києва, а в зворотньому напрямку дешевше – від 800. Хоча на своїй сторінці Федір Бар написав, що стартова ціна – 600 гривень. Щоб ви не жили ілюзіями, середня собівартість квитка, мабуть, більше 1500. Тому зазвичай часть квитків, хто купує заздалегідь там і 500 гривень ближче до виліту. Сьогодні, поки ми, так сказати, напрацюємо пасажира, вона, я особисто брав на сайті «Роза вітрів» 4 дні тому 719 гривень. Ціна навіть 1500-2000 – це для бізнесу невелика ціна, а для людей, які планують за часом свою подорож. В бізнесі тяжко, знаєте, спрогнозувати, коли ти поїдеш або там по своїм справам. Да? Хто планує подорож, відпочинок, вони можуть спокійно купити від 500 там, з копійками і вище. Літак українського авіаперевізника «Роза вітрів» типу Embraer RG-145LR готовий прийняти на своєму борту миколаївських пасажирів. Тимчасова особливість аеропорту – відсутність автобусів, які зазвичай доставляють людей з будівлі до трапу. Нагадаємо, цей рейс планували запустити ще 18 травня 2020 року, та через карантин дату змінили. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв.